Майже всі мої вірші, вони присвячені певній боротьбі, протистоянню, боротьбі з самою собою, протистояння присвячене якомусь неприйнятті моєї творчості іншими людьми. І не знаю, дуже майже всі вірші про те, що наболіло, про те, що ну, дійсно важливо для мене. І я подумала, що можливо це важливо і для когось іншого. Наодинці, коли дуже потрібні теплі мізинці, у твоїх долонях, у їх серединці торкатись руками іншим долонь, а не стояти ось так, посторонь, неначе чужинці. Наодинці ховати свої спогади в скринці, ба іноді навіть її відкривати, щоб знову від пам'яті в небо кричати. Слова жахливі, безповоротні. І ти не один такий. Таких сотні. По-різному цей процес триває, тобто іноді я малюю спочатку ілюстрації, потім їх описую вірші, іноді навпаки. І саме в цій збірці мені вдалося поєднати і те, і інше. Ця збірка – це є як виток із моєї дипломної роботи. Я захищалася цим у своєму інституті. І ну, так як в мене там художня спеціальність, я вирішила, що це… Мабуть, буде дуже добре іменно ну, в такому творчому закладі пов'язати ці дві стихії, тобто поезію і графіку. Ну і якось так вийшло.